Усім привіт! Продовжуємо розповідати про наші врятовані дублі із серіалу «Гра долі». Але з'явилася ще одна цікава опція. Будемо розповідати також і про врятовані фільми, які колись знімав режисер Василь Вітер. Особисто він буде про них розповідати. Знімалися вони колись на Укртелефільмі в далеких 80-х роках, а це, уявіть собі, ціла епоха. Ну, а сьогодні будемо знову говорити про втрачені дублі і розповімо про дочку відомого історика Михайла Грушевського Катерину Грушевську, яку в дитинстві називали Колюнією, а також Професорівною. Чому? Зараз про все дізнаєтеся від Василя Вітера. Василь Петрович, привіт! Добрий день! Для вас Катерина Грушевська – це хто? Скажімо так, про Катерину Грушевську. Ще коли ми починали серіал «Гра долі» і з'явилися перші фільми, зовсім випадково до нас з'явилися тоді всілякі пропозиції «Зніміть про того героя, про того героя». З'явилася одна така пропозиція, вийшла на той час книжка «Зірка першої величини», автор Ірина Матяш. І от вона сказала, от ви знаєте Грушевську? Ну, ми кажемо, знаємо, так, і думаємо про нього знімати фільм. Чи знаєте ви про долю його дочки Катерини Грушевської? Ну, кажемо, мало що знаємо. І от вона запропонувала якраз у цій книжці, описувала життя, вона досліджувала це, описувала життя Катерини Грушевської. Ну, оскільки наш серіал, як ти знаєш, він, в принципі, це серіал про кохання, як правило, про історію кохання, але такого, якби, кохання відомого чи невідомого у Катерини не було. І тому ми цю історію на той час не змогли розказати. А вже пізніше, якщо пам'ятаєш, коли ми вже писали з тобою сценарій і готувалися до фільму про Михайла Грушевського, і стала зрозуміло, що якраз і долю Катерини Грушевської ми можемо вплести у ту історію про Михайла Грушевського, яку, до речі, в нас у «Грі долі» можете подивитися на, це я вже до глядачів, подивитися на каналі YouTube «Гра долі». Так, 7 частин. І тут цікаво, тому що рідко трапляються дійсно історії кохання щасливі. І в нашому випадку про історію Грушевських, Марії і Михайла, це дійсно таке глибоке, щире кохання на багато років. І як вони чекали на свою першу донечку, ну вона єдина. І через це з'явилися ось такі ніжності до неї, прізвиська Колюня. А потім вона стала знаменитою як Професорівна. До речі, цю історію про Професорівну, чому з'явилося таке прізвисько, теж розкажіть. Це було замовлення портрету, так? Ну так. У відомого художника Труша, львівського, галицького художника. І от чому тоді, вже 20-те століття, це ж були фотографії, чому замовили саме портрет для 3-річної улюбленої донечки? Дійсно. Портрет саме, портрет. На той час вже була доволі розвинута фотографія. І вже робили, ну, відомі, наприклад, той же самий Михайло Грушевський, дуже відомий із таких загальних, можна сказати, навіть художніх фотографій. І якраз замовили, коли, здається, Катерині було 3 роки, якраз тоді і замовили портрет Катерини маленької. І там художник Іван Труш, львівський художник, відомий, геніальний художник, якраз дав назву цьому портрету «Професорівна». Зрештою, Професорівна, як Професорівна, Катерина Грушевська і публікувалася під псевдом «Професорівна». Пізніше вже, коли вона стала писати наукові статті. Зрештою, це особистість, яка до кінця ще не досліджена, і вона надзвичайно цікаві теми піднімала в своїх наукових дослідженнях. Але Михайло Сергійович був великим поціновувачем мистецтва. І зрештою, от тоді в НТШ, науковому товаристві імені Шевченка, саме Івану Трушу було замовлено багато портретів членів НТШ. Зрештою, він намалював портрети не тільки членів НТШ. Він намалював портрети, він приїжджав в Київ, це в нього було творче таке відрядження, і він малював дуже багато, як і членів НТШ, ті, які публікувалися, так і портрет Миколи Лисенка, Антоновича, Лесі Українки, відомий теж портрет Труша. Зрештою, він тут знайшов свою долю. Кохання. Кохання, так. І про це в фільмі про Труша теж сказано, тому що він познайомився із двоюрідною сестрою Лесі Українки Аріадною, Аріадною Драгомановою. Зрештою, вона стала його дружиною. Чому так Грушевський наполягав, щоб це все-таки були художні твори? Тому що художники, як ніхто, виражають час, епоху. Іван Труш належав до художників, які надзвичайно своєрідно балансували між реалізмом і модернізмом. Він мав доволі хорошу освіту, і в цей час він якраз поєднував такий, він виробив свій неповторний стиль. Та портрети в нього божественні. До речі, можна і Михайла Грушевського, і Марії Грушевських теж побачити в його музеї у Львові. Магічні. Там що очі, що... Так. І, до речі, повертаємося до портрету Професорівни. Там були замовлені і Марії Сільвестрівни портрети, і Михайла Сергійовича. І якраз цей портрет, він знаходиться в Києві, в музеї Грушевського на вулиці Панківська. Оригінал зберігся. Але дитинство її пройшло у Львові. Ми були в тому музеї, багато автентичних речей, якими навіть гралася маленька кулюня, той візочок, пам'ятаєте, оплетений, а от ці неймовірні картки вітальні з котиками, вона дуже любила котиків. А як же ж от дитинство, люблячі батьки все давали улюбленій донеці, а освіта? Адже тоді не було шкіл україномовних. Як вона отримувала освіту? Ту ж таки шкільну. От цей момент розкажіть. Було якби дві України. Україна розділена була. Одна частина її була в Австро-Угорщині, там, де народилася Катерина. А друга частина була в Російській імперії. Ні там не було ні гімназій, ні шкіл з української мови викладання. Свідомі українством сім'ї, такі як приклад, Микола Лисенко, Михайло Старицький. В їхнє число, скажімо, в Західній Україні входила сім'я Франків і сім'я Михайла Грушевського. Вихованням з самого початку почали займатися, і освітою, зрештою, почали займатися в сім'ї Грушевських Марія Сільвестрівна, дружина. Вона сама непогану освіту отримала, вона... Вона ще вчителькою була. Так, вона викладала... До того часу, як вийшла заміж, вона вчителювала. Вона викладала в школі Королеви Ядвіги. Вона доволі ґрунтовну освіту мала, тому що вона закінчила вчительську семінарію у Львові. І от якраз першу освіту вона отримала в сім'ї. Можу сказати, що в сім'ї, наприклад, Лисенків, Михайла Старицького теж займалися освітою, виховували в дусі українства. І вони робили навіть такі музичні вистави, музичні опери, в яких грали діти їхні. І, до речі, в Київ привозили Катерину Грушевську, і вона теж брала участь у цих сімейних, скажімо так, виставах. Що говорити про Катерину? Знаєш, я тобі скажу, що... І ти сказала, вона народилася на грані століть, в 900 році, оці червневі дні. І, скажімо, той час, коли вона вже підготовлена і могла йти в гімназію, почалася Перша світова війна. І фактично вже не до того, вони б якраз на той час перебували в Карпатах на відпочинку. І коли почалася Перша світова війна, то вони змушені були виїхати за кордон. Вони через, скажімо, спочатку через Австрію, потім через Румунію попали до Києва, його заарештували. Заарештували і вислали до Самбірська. Грушевська Катерина, вона із народження вона була такою хворобливою дівчинкою. І однією з причин теж було навчання домашнє, тому що... І коли вона попала в той клімат, в якому вона не, скажімо, знову почала хворіти, пізніше їх перевели до Казані, а пізніше після Казані перевели до Москви, де теж для неї клімат не зовсім підходив. І він вирішив відправити своїх дівчат, як він казав, і Марію Сільвестрівну, і Катерину до Києва, де клімат був більш сприятливіший для здоров'я самої Катерини. І вони поїхали, але вже пізніше, в 17-му році, він повертається до Києва, де тут же в березні 17-го року він був обраний головою Центральної Ради України. І, скажімо так, якщо говорити про те, що десь у вересні 17-го року відкрили перший український університет, мається на увазі з українською мовою викладання, то Катерина Грушевська була вільним слухачем. Далі освіту Катерина здобувала в Європі. В еміграції поїхала родина. І жили разом і Марія Сільвестрівна, і Катерина. І в еміграції Михайло Грушевський займався, знову ж таки, наукою. Більш того, в цей час він спромігся організувати Український соціологічний інститут, при якому гуртувалась молодь, дослідники, його учні і інтелігенція, дослідники історії України. Працювала там Катерина Грушевська, вона працювала якраз в цих колах, і там же Катерина Грушевська здобувала освіту і в Празі, і в Відні, і там, де перебував в еміграції Михайло Грушевський. Мій основний університет все-таки був спільна робота з батьком. Багато тем ми розробляли разом із Михайлом Грушевським. Багато тем, наприклад, дослідження по африканській, американській культурі місцевих народів вона робила самостійно, очевидно, консультуючись із татом. Чому ж тоді вони вирішили повернутися в Україну? Я думаю, не солодко було в еміграції. Це доволі цікаве питання. Він знав, що тут відбувалося, до речі, його попереджали. Багато українських інтелігентів попереджали, що Михайло Сергійович, не вертайтесь в Україну, ви знаєте, що тут робиться. Там розстріляли, там розстріляли. І він все-таки повернувся. Тут я пригадала його фразу: якщо всі вийдуть з України, то тоді України не буде. Мені нагадують зараз, відбулася така трагедійна подія, скажімо, підірвали Каховську ГЕС. І я дивився репортажі, і мені запам'ятався один кадр такий, коли в Херсоні там вулиці затоплені, і вода піднялася більше 5 метрів. І все тече по Дніпру, людей вивозять. І хтось із наших кореспондентів зняв такий кадр. У цій воді пливе вулик, вулик дерев'яний. Так, я бачила. І бджоли навколо ж червень місяць, все квітне, все цвіте. І бджоли сідають на ці квіти і носять мед у цей вулик. Потопаючий вулик, так. Це вулик, який, по-перше, він не потоне, тому що він дерев'яний. Це такий український Ноїв ковчег, І Михайло Сергійович Грушевський, він, очевидно, належить якраз ментально до тих людей, які за будь-яких обставин вони повертаються до своєї землі, до своєї батьківщини. Він сюди приїхав, знаючи багато чого. А оскільки, як ми вже говорили раніше, сім'я його, Михайла Грушевського, і сам Михайло Грушевський – це було щось одне єдине в трьох іпостасях – Грушевський, Катерина і Марія. Він вернувся от чисто, як науковець, я його розумію. Я тобі скажу, що навіть як чисто, як і митець, я його розумію. Тому що саме тут він міг проявитися. По-перше, він працював над закінченням свого фундаментального твору «Історія України-Руси». По-друге, тут у нього були учні. Йому запропонували ще заочно, будучи в еміграції. Він став завідувачем кафедри заочно в Академії наук. Саме кафедри історії. Тобто він продовжував тут свою справу. Мені нагадує цей вулик, мені нагадує якраз про тих людей, які от не можуть позбутися і не можуть кинути свого вулика, свого цього Ноєвого ковчега, своєї долі, який коли-небудь обов'язково нас приведе до нашого Арарату. Їй ще не було і 30 років, а вона вже займалася доволі таким серйозною наукою. Більш того, я скажу, що вони створили таке дослідження, яке і по сьогоднішній день вважається одним з таких науково-цінних. Одна назва ж про що говорить – «Вступ до історії інтелектуальної культури». Відчуваєш? Це не просто вступ до історії там якогось краю чи ще щось. Це вступ до історії інтелектуальної культури людства. Тобто це глобальне мислення. Вони працювали, безумовно, із Михайлом Сергійовичем над цією роботою, але це було недовго. Зрештою, і був здійснений погром в Академії наук, там, де викладав і де працював Михайло Сергійович Грушевський. І він змушений був, просто розбиті були ці всі об'єднання, які він робив, ці всі інституції, які він започатковував. І він поїхав, не поїхав, він змушений був, ну, скажімо так, піти в еміграцію, але вже в Москву. По-друге, ми повинні пам'ятати, що ця сім'я, що вона весь час була разом. А по-друге, оці, очевидно, переживання, оці всі нервове напруження, яке було, оці всі фізичні злагодні, які переживав останнє, можливо, 10-15 років Михайло Грушевський, от вони все-таки вплинули на здоров'я. В нього почав катастрофічно падати зір. Ну, і йому, до речі, допомагала і Марія Сільвестровна, і Катерина. В Москві продовжували працювати над останнім 10-м томом «України-Руси». Да, Катерина записувала зі слів, тому що вже зовсім був поганий зір у Грушевського. Михайло Сергійович змушений був за станом здоров'я виїхати в Кисловодськ. Але він теж там був під таким наглядом. Він отримав, вони поселилися в такий санаторій, і раптом він захворів. Ну, здавалася така, ну, несмертельна хвороба, це карбункул. Була зроблена операція, але під час операції було внесення зараження крові. Почався сепсис, і Михайло Сергійович зробили кілька разів переливання крові. Катерина, вона двічі віддавала свою кров для того, щоб тато ожив. Сама, будучи доволі ну, скажімо так... Не анемія була, тут варто зауважити, так, що це важливий момент, от оцей, да, порятунку батька, така от жертовність і любов. Так, ну, я скажу, що якби лікарі на той час говорили, що загрожувало Катерині, то Катерині загрожувало, мабуть, більше навіть, ніж Михайлу Сергійовичу, коли вона віддавала свою кров для тата. Але це не спасло Грушевського, і він помер. У Київ вони приїхали разом із тілом Грушевського, ну, от, і поховали на Байковому кладбищі. Що вдалося Катерині Грушевській? Ну, 10-й том був закінчений «Історія України Русі». Ну, це справа самого Грушевського, справа його життя. Але пізніше вона була звинувачена в шпигунстві, ну, таких трафаретних на той час. Почалися арешти в кінці 30-х років, всередині 30-х років, погрому української інтелігенції. І добралися якраз і до Катерини Грушевської. Вона була засуджена. Їй не дозволяли ніяких звісток додому, так сповіщати матір, де вона, що вона, ні писати. Тому що Марія Сільвестровна за всі ці роки заслання своєї дочки не отримала звістки і так і не дочекалась дочки, виходить. Більше вона її не бачила. В цьому трагедія така. Ну так, зрештою про це йдеться в фільмі. Але сьогоднішня наша от з тобою зустріч і висновки, які ми можемо зробити, мені здається, дуже сучасні можуть бути. Я роблю висновок такий, що в неймовірних умовах, коли не було ні українських шкіл, ні українських університетів, а українські сім'ї, і це не поодиноке явище, ми говоримо про приклад сім'ї Грушевського, це було не поодиноке явище, коли свідомі українці займалися вихованням і самоосвітою своїх дітей. І потім ці діти були, до речі, їхня діяльність, їхня самопожертва, вона відгукується навіть в сьогоднішні дні. Дуже часто можна запитати, як так, що Україна в 91-му році от проголосила незалежність і от стала державою. Але всі інституції державні, вони були побудовані ще 100 років тому. Вся наука, українська історична наука, багато інших наук, вони були в 19 столітті започатковані, на початку 20-го продовжені і створені якраз українською інтелігенцією. Саме тому оцю українську інтелігенцію в 20-30-ті роки радянська влада намагалася знищити буквально фізично. І цей процес продовжується, він зараз дуже нагадує на сьогоднішні дні. Але основою, ми повинні розуміти, але основою цього всього було оце виховання оцих дітей. Катерина Грушевська – це якраз яскравий приклад оцього виховання. Діти виховуються в сім'ї. Це от цінно і фундаментально, мені здається. Дякую вам за розмову. Наприкінці вона все одно у нас виходить філософська. І сподіваюся, така легка філософія подобається нашим глядачам. Обов'язково підписуйтеся на наші подкасти, лайкайте, коментуйте. Адже «Гра долі» триває. До зустрічі!